Доброго дня, шановне товариство. Раді вітати вас на нашій презентації. Щойно ви прослухали чудовий дует Лідії Футорської і Сергія Хоровця, які сьогодні нам допомагатимуть відтворити атмосферу тих сковородинських часів, не єлизаветинських чи катерининських, а саме сковородинських. І виконали вони першу частину сонати для скрипки і чимбал. Ось так майже як цимбали звучить, але це клавесин. Ось я погуглив і довідався. І власне Максима Березовського, українського Моцарта, молодшого сучасника Сковороди, у яких навіть початок шляху був схожий. Вони навчалися у Києво-Моленській академії, у Глухівській співоцькій школі, після чого Березовський і Сковорода раніше трошки співали у придворній капелі, бо та школа готувала туди співаків. А потім вже, звичайно ж, Березовський реалізував свою сродність до музики, а Сковорода відповідно до філософії. І, власне, музиканти пішли там, де тепліше, щоб пальчики не замерзли, щоб скрипочка дзвінко звучала. А тепер переходимо від музики до філософії. Я сяду, бо так задумано, між нами Сковорода, а ми собі збоку. І ну, ми потім покажемо і розкажемо, що це таке. Отже, як ви знаєте, сьогодні ми презентуватимемо книгу «Сковорода», упорядником якої так скромно себе називає Назар Федерак, відомий львівський поет, літературознавець, перекладач. Я посперечався, що він лише упорядник, він ще про це, про жанрові особливості книжки скаже. Ось я вважаю, що він автор-упорядник через дефіс. Ось, і ця книга, вже за ті два місяці, відколи побутує, відколи приїхала з Харкова, мала багато презентацій і з великим інтересом її всі зустрічають, тішаться, коли беруть до рук. Ось, і власне те, що вона вийшла у Харкові, особливо знаменно, про це теж Назар скаже, чому так видавцеві розходилося. І, власне, де ж, як не у Харкові, до 300-річчя Сковороди видавати книгу. От, власне, про оцей хронотоп, про цей часопростір, про те, як книга з'явилася, власне, я і просив би почати Назара нашу бесіду. Я тільки ще додам на сам кінець свого початку, що у неї це водночас і така символічна презентація книжки «Вінець і вирій українського барокко. Сім наближень до Григорія Сковороди», попередниці її безпосередньої, без якої не було би і цієї, але це свого роду такий поменник по тій книзі, поза як її тираж згорів у полум'ї, що охопило склад видавництва «Акта» під влучання московського снаряду. Але вже, і власне, хай це буде теж така символічна презентація і тієї книжки. Але як це було за порядком, розкаже Назар. Прошу. Вітаю всіх. Так складається, що останніми роками в моєму, зокрема, житті Львів і Харків дуже зближуються. І я тут хочу ще раз подякувати і Національному музею у Львові, який нас зараз приймає, тому що оцей весь місяць грудень, який ми присвячуємо Сковороді, це вже не перший захід, який в грудні тут відбувається, але відбувається він ще на тлі і з нагоди виставки сковородинського плаката. Там на другому поверсі, хто ще не бачив, то обов'язково треба піти подивитися. І авторами цих сковородинських плакатів є теж харків'яни, учні Харківської академії, студенти, перепрошую, Харківської академії дизайну, яка вимушено знайшла для себе зараз прихисток у Львові.
І оці от речі вимушеного прихистку, ці речі прагнення оцього українського Харкова до того, щоб щось діяти, а не тільки відбиватися від агресора, який, на щастя, останніми місяцями трохи від Харкова відсунувся вже. Ось. Ці речі є дуже важливими, і вони привели до появи цієї книжки, чому я з них починаю. Росте правильно сказав, що коли в 20-му році, два роки тому, в мене в Харкові в видавництві «Акта» вийшла невелика монографія «Вінець і вирій українського барокко. Сім наближень до Григорія Сковороди», то зовсім ніхто не думав, що ця тема, сковородинська тема, в такий особливий спосіб буде розвинена в рік його ювілею. Багато хто, я думаю, з присутніх знає, як виглядають видання видавництва «Акта», тобто наскільки ці видавці дбають про, і про наповнення, і про зовнішній вигляд цих книг, наскільки деколи довго, але завжди дуже ретельно готуються до друку ці книги. І ось дійсно навесні цього року, коли Харків опинився під шаленими обстрілами, практично все багатство видавництва «Акта» було знищено. І офіс, і склади, і вся на той час друкована продукція. І мимоволі вийшло так, що в мене буквально є один єдиний примірник цієї книжки, а вона стала, як і багато інших видань «Акта», стала просто неймовірною рідкістю бібліографічною. І зараз ці люди, героїчні люди, намагаються в якийсь спосіб відродити знову ж таки свою справу. І на сайті видавництва «Акта», у Фейсбуці, на їхній Фейсбук-сторінці ви можете побачити запрошення купувати їхні книги поки що в електронному форматі. І за ці зібрані кошти вони планують знову відновити те, що вони втратили, ну і далі рухатися. Так от, в 20-му році вийшла ця актівська книжка. І десь там же ж у Харкові нею зацікавилися потрібні люди. І торік, на початку минулого року, 21-го, до мене надійшла пропозиція вже від іншого харківського видавництва, від видавничого дому «Школа», створити якийсь такий проєкт, пов'язаний зі Сковородою, власне для школи. Видавничий дім «Школа», про що свідчить його назва, він працює з літературою для школярів. І працює, як я потім уже почав детальніше довідуватися, працює теж вишукано в інший спосіб, ніж це робить «Акта», але він намагається популяризувати серед школярів важливі тексти, важливі літературні явища і в межах шкільної програми, і далеко поза межами шкільної програми. І видавцям, видавничому дому «Школа», власне, прийшла до голови ідея видати якогось особливого Сковороду в рік його ювілею. Знову ж таки, ніхто не знав, що цей ювілей буде проходити в таких обставинах і що буквально всі акції, пов'язані зі Сковородою, будуть особливими. Тоді про це ніхто не знав. Мені надійшла пропозиція написати, як було просто сказано, велику біографію Сковороди. І потім, уже в процесі роботи над цією книжкою, бо видавці думали, які тексти там би мали бути Сковороди ще представлені, вже надходили інші пропозиції. Укласти таку своєрідну маленьку антологію афоризмів Сковороди, там поділивши її за тематичним принципом. А чи не могли би ви спробувати перекласти, подати повністю новий переклад сучасною українською мовою «Збірки сад божественних пісень»? Це був теж такий особливий виклик. Ну, інші такі речі, які, власне, ну, дійсно з того, зі статусу упорядника якось виводили мене, може, на якийсь трохи інший рівень. В будь-якому разі ми співпрацювали, і співпрацювали дуже добре впродовж минулого року з видавничим домом «Школа». Це все було дистанційно. І акурат в лютому вже цього року надійшов останній сигнал від видавництва, що книжка вже йде на останню стадію роботи. Тобто вона вже йде на остаточне редагування, вона вже йде на остаточне художнє оформлення, про це ми ще окремо сьогодні скажемо.
і вже буде рухатися до друку. Це було 13 лютого. 24 лютого, що сталося, ми всі знаємо. І я просто не наважувався телефонувати до них, запитувати, а тим паче цікавитися долею книжки. Для мене було зрозуміло, що це відкладається до кращих часів. Але в квітні, знову ж таки, вже цього року, мені зателефонували, сказали, що вони провели внутрішню нараду в видавництві. Вони змушені відмовитися від усіх проєктів цьогорічних, які вони, в них багато було заплановано, але Сковороду вони мусили видати. І вже потім, коли я спілкувався з Василем Федієнком, це, власне, директор видавничого дому «Школа», я відчув оцю таку козацьку затятість, я би сказав, його. І це було, для нього було дуже важливо не тільки, щоб ця книжка вийшла, а щоб вона обов'язково була ще й надрукована у Харкові. При тих всіх обставинах, знову ж таки, обстрілів і проблем з папером, з технікою, зі всіма іншими можливостями, з електрикою, книжка мусила бути надрукована в Харкові. Це була така їхня відповідь на, зокрема, і на зруйнування музею у Сковородинівці. От як ще можуть книговидавці на це відповісти? Їм треба було показати, що Сковородинський Харків живий, що він, і що він є українським Харковом. Власне, так воно все і сталося, і в вересні ми якраз були в Харкові разом з Ростиком на фестивалі «П'ятий Харків» і зустрілися вже при остаточному підписанні документів з Василем Федієнком. Я тут про нього часто згадую, бо він міг сьогодні тут бути. Це був би такий великий сюрприз, але в останній момент йому щось знову завадило прибути, а це було б дійсно велика подія. Коли ви візьмете другу книжку, ви побачите, що там є дуже невеличке таке наше спільне з ним написане переднє слово. І воно, в принципі, пояснює. Воно так називається «Чому Сковорода?» і власне, є пояснення з різних боків цього. Так що оця от лінія Львів-Харків, Вісь Львів-Харків, яка в нас віддавна так асоціюється із тим гаслом ще майданівським «Схід і Захід разом», вона сьогодні стає не просто гаслом, вона стає такою питомою, дійсно органічною тою вістю між Сходом і Заходом, на яку нанизується, за яку тримається весь цей український дух. І можемо зараз час про це сказати, але ми відчули з Ростиком, коли ми в Харкові були у вересні, наскільки Сковорода присутній у Харкові. І наскільки він саме зараз важливий для харків'ян. Сковорода і Харків завжди були поруч, були одним цілим. Але саме зараз Сковорода в Харкові виріс на цю символічну височину. На такого, власне, символа тої нескореності саме українського Харкова. Я хочу доповнити Назара і пояснити візуально. Оце харківський Сковорода. Під час фестивалю «П'ятий Харків» ось можна було придбати таку торбу. От, власне, багатьох на торбах зображають, а от для Сковороди це якраз його місце – бути на торбі мандрованій зображеним. І ви бачите тут напис на тлі зруйнованого музею у Сковородинівці, що світе. «Чергова безглузда спроба піймати мене». І малювали це діти. Є студія Аза Нізі Маза у Харкові. Ви бачите, що цей Сковорода ніби не схожий на себе, а насправді схожий. Риси зовнішні, наче інші, але це внутрішній Сковорода. І дитина це піймала. Ось це внутрішня людина. Мені так відчувається, бо викликає неймовірно зворушливі почуття. Ось. І що я маю сказати в ремарці до наступного Назарового спічу, що чим ця книжка особлива, чому її варто придбати, скажімо так, бо про Сковороду є багато всього, і переважно, як і про багатьох, про більшість письменників, такий жанровий підхід – це окремо біографія, окремо життя, тобто, а окремо творчість, аналіз творчості.
І вони існують, наче, в паралельних вимірах, але в Сковороді це неможливо, бо учив, як жив, а жив, як учив. І саме от в такий спосіб і підійшов Назар до його життя творчості. Ось, власне, ота внутрішня біографія і зовнішня там переплетені, причому домінує внутрішня, як і має бути, вона визначає шлях Сковороди по життю, так скажу, не зовсім граматично, але екзистенцію Сковороди, власне. І ми бачимо, як ті колізії, як ті події життєві випливають саме з духових пошуків Сковороди. І це чітко окреслюється такий магістральний сюжет, який є таким шляхом Сковороди, і метафорично, і в прямому сенсі. І це неймовірно от вдалий підхід, можливо, і іншого немає права бути навіть. Ось, знову ж таки, ми бачили ті біографії, ну, те, що я читав досі, там якийсь такий рівний шлях, ось от факт за фактом нанизується, але Назар піймав от ті композиційні частини тої життєтворчості, експозицію, зав'язку, розвиток дії, кульмінацію. От, власне, він піймав ті найважливіші пункти і підсвітив їх, які є в його життєтворчості, от момент його просвітлення, адже Сковорода був просвітленим, але він не одразу був просвітленим. І що до цього спричинило, і от, власне, я коли поділився з Назаром цим спостереженням, він погодився і каже: о, а я якраз із цього моменту і починав писати книжку. Ось, хай вже надалі, напевне, автор. Ну, очевидно, що ми не можемо знати, чи так воно було, чи не так, з Сковородою і з його просвітленням, але якось ми, знову ж таки, з Ростиком теж паралельними шляхами і не змовляючись, вчитуючись в тексти і в історію життя Сковороди, прийшли до схожих висновків. І, зрештою, натяки на це, дуже такі відверті натяки на це є ще в біографії Сковороди Ковалинського. Тобто є певний період, я от, для мені важливо було його визначити, певний період всередині шляху земного Сковороди, як у Данте, це було в його житті, коли Сковорода перемінився. Що це була за переміна, які були передумови цього, а потім які були наслідки її. От я намагався вловити ці речі, і в мене вийшов оцей часовий відрізок з його біографії. Отут він, я тут сюди постійно дивлюся, бо тут є, знову ж таки, от експлікація до виставки, вона є ось один стен, другий, третій, четвертий. Там є деякі віхи з життя Сковороди, проілюстровані і дуже коротко виписані. І ось тут є 1767-770, власне, ці роки, народження філософа і містика. Власне, цей сюжет є центральним в цей блок, центральним із дев'яти, які становлять біографію Сковороди в цій книжці. А почалося це, знову ж таки, з того, що видавничий дім теж школа, він якби приглядався до мене, я так розумію. І вони хотіли, перше, що вони попросили, це написати їм невеликий сюжет на 5-10 сторінок. Щось таке особливе, якусь таку викінчену історію з життя Сковороди, щоб вони могли подивитися, чи їм це пасує, і чи пасує за стилем, і за, можливо, якоюсь навіть такою легкістю сприйняття для 9-10-класників, бо це була насамперед цільова аудиторія, про яку йшлося. І я почав, власне, з цього сюжету, бо він мене найбільше переймав. Як Сковорода позбувався і врешті-решт остаточно позбувся вчительської посади в Харківському колегіумі, своєї останньої в житті офіційної вчительської посади. Що до цього призвело? Призводило до цього його постійне бажання, по-сучасному кажучи, реформувати освіту. Ті курси, які він читав, він намагався читати по-своєму,
Його не влаштовували приписувані підручники, за якими треба було читати. Це стосувалося і поетики, це стосувалося і катехізису в додаткових класах Харківського колегіуму. І врешті-решт призвело до, ми не знаємо наскільки, але все-таки, наскільки гострого, але все-таки конфлікту із його давнім знайомцем, можливо, навіть колишнім другом Самуїлом Мисланським, з яким вони разом вчилися в Києво-Могилянці і були, за багатьма свідченнями, найобдарованішими студентами. Двома найобдарованішими студентами, але кожен з них обрав інший, кардинально інший життєвий шлях. В тому числі в плані служіння чи не служіння Московській церкві. І ось ще до чому. Так, і ось після цього конфлікту Сковорода почав шукати для себе чогось нового. Я бачу в ньому тут певну таку кризу життєву, яку він переживав. Можливо, це наклалося про те, що зараз модно говорити на кризу середніх років. Як то кажуть, все це було таким складним клубком, плюс, знову ж таки, дуже непрості часи, про що я вже згадував частково на лекції тут, часи Гайдамаччини, які на лівобережжі цей рух фактично не мав великого поширення, але розголос мав точно, і наслідки теж відчувалися. І Сковорода покинув Харківський колегіум і відгукнувся на запрошення своїх друзів і тодішніх меценатів, братів Сошальських, відвідати Київ. Поїхав до Києва з ними в весняно-літній період, в травні вони прибули до Києва. Сковорода поселився в Китаївській пустині в монастирі, де настоятелем був його двоюрідний брат Юстин Звіряка. Пробув там приблизно 3 місяці. Брати Сушальські жили в Києві на Подолі. Він собі мешкав у цьому монастирі. І в якийсь момент його, як він потім оповідав у Ковалинському, і Ковалинський це детально виписав, в якийсь момент його охопив незрозумілий неспокій. Паніка, навіть можна сказати, і він почав метатися Києвом, він не розумів, що діється, аж поки збагнув, що якийсь дух, так він каже, так передає Ковалинський, якийсь дух велів йому якнайшвидше покидати Київ. Чому це треба було робити, Сковорода теж спершу не зрозумів. Він побіг на Поділ до Сошальських, щоб розказати їм цей свій стан передати і попросити їхати разом, мовляв, уже пора з Києва повертатися. І йому просто в ніс, даруйте, вдарив сильний трупний запах, якого не було насправді. Він зрозумів, що насувається на Київ якась велика моровиця. І він просто втік, рухаючись на Слобожанщину через Охтирку. Там теж про це написано на іншому стенді. Отже, в Охтирці Сумської області, це так, щоб ми з вами орієнтувалися, 350 кілометрів від Києва. І він там знайшов прихисток в черговому монастирі, в чергового свого знайомого з могилянських часів із церковних кіл. І там, у тому монастирі, оговтуючись від цього пережиття і, напевно, осмислюючи його, що ж це таке було, напевно, думаючи, чи часом, може, щось із розумом сталося в ньому самому, хто його знає, він пережив те, що, наприклад, в житійній літературі називається екстазом. Є цей опис його стану, коли він на світанку пережив неймовірний приплив радості, яку він пов'язав із тим, що фактично він опинився в обіймах Бога. Він відчув якийсь такий стан любові, яка його огорнула, якоїсь невидимої, що він зрозумів, що все це було неспроста і все це було правильно. Тобто він десь відчув себе, напевно, не переходячи меж якоїсь скромності, але він відчув себе вибраним, богообраним. Це відбулося саме тоді, і після того Сковорода вже не був і, напевно, не міг бути попереднім. І після того він вже почав рухатися зовсім іншою траєкторією. Можливо, він змінив свою цю сродність. Імовірно, що до того часу, бо сродність було для нього головним поняттям і головним мірилом і свого і чужого життя, він змінив свою сродність із педагогічної, як він собі уявляв, радше на письменницьку.
І тут далі вже рухався цим шляхом, який уже тут, те, що Ростик казав, видається нібито гладким і прямим, хоча, напевно, і він таким не був, але Сковорода знайшов гармонію зі собою і далі її вже практично не втрачав. Ти зараз що скажеш, а я знайду одну ілюстрацію. Я працюю на ритм, бо Назар трішки академічно задовго говорить, щоб ми вклалися у реченець. Тут я тільки поки, власне, ще буквально перед музикою кілька хвилин, скажу, що саме тоді і написав Сковорода свої основні твори і обрав свою мандровану долю, власне, він вже не прив'язувався надовго до якихось координат, він, власне, став собою після цього випадку, якому передувало отаке падіння, оця чума, оцей страх втрати життя. Він розумів, що він свою місію ще не поповнив. І ми, коли десь років 5 тому презентували «Сковорода найкраще» з видавництва «Terra Incognita», якраз про це не раз згадували, бо це ж видавництво мене вразило тоді. Бо ми можемо думати, ми, українці, хочемо, щоб нас був просвітлений, ми вболіваємо за свою команду, але якраз тоді «Terra Incognita» видала Екгарда Толле «Сила моменту тепер». І я прочитав вже початок тільки цієї книжки і зрозумів, що Сковорода не бреше, що оті... Візьміть і до інтересу прочитайте, власне, ось той стан Сковороди і стан Толле перед просвітленням, він його вважають просвітленим теж. І от буквально опис того бігання, тої радості, того пташок по тих, яких він почав чути зовсім по-іншому. Ну, от стан просвітленої людини, між ними 200 років там з гаком, і вони одне одного не читали, але вони абсолютно тотожно описали стан отой. І, власне, в нього теж перед тим була якась катастрофа в житті, він хотів руки на себе накладати, і після того ось цей перепад і просвітлення. Ось я тоді дуже втішився, власне, видавництво езотеричне «Terra Incognita» почало з цих двох якраз свій шлях життя. Десь там підкрадаються наші музиканти і вже, мабуть, замерзли, підкрадаючись. Ось вони зараз виконають другу частину тієї ж сонати для скрипки і чимбалу. Ось вона має інший настрій, але це теж Максим Березовський.
Все, не тікайте. Так, Ліда з Сергієм ще будуть. Так. Ще будуть, я дуже їм дякую. А тут нічого випадкового немає, бо я собі згадав, поки вони грали цей фрагмент, що коли 2 місяці тому приблизно з Харкова прийшли мені 5, можна сказати, сигнальних примірників цієї книжки, вперше я її розгорнув, от побачив, як це виглядає. Для мене це була велика несподіванка. І назва ця «Сковородар» — це не моя назва, це назва видавництва. І оцей білий колір, то перший, так обставини тоді склалися, що першими, хто цю книжку отримав, були якраз Ліда з Сергієм. Mm-hmm. Так що вони тут цілком... Але вони цілком тут не тільки через це. Так, не тільки через це, але нічого випадкового не було. Так, так. Отже, Ліда з Сергієм наповнюють наш простір, власне, так, ми прагнемо до стереоскопії, щоб усі рецептори були задіяні, і ось завдяки музикантам ми вже очевидно і вухослушно приєдналися до музичного простору, а тепер трошки очі, трошки відеоряд, і як ви вже звернули увагу, що неймовірно багато не ілюстрацій, а власне малюнків у цій книжці. Ось Наталя Гумницька пам'ятає, як я доводив, що її донька Олеся не ілюструвала Лесю Українку, а була співавтором, прагнула до цього. Так, це співтворчість. І я вважаю, що в цій книжці Катерина Перепелиця, художник, стала співавтором автора-упорядника. Можна навіть передати, що починає вже гортати, мабуть. Я почну. Власне, я хотів би, ось 2 дні тому я був на захисті магістерських, і навіть тема в одної була магістерки про графічний роман. Тобто не комікс, як ми звикли, а щось радше ближче до японської манги, коли і малюнок, і слово співпрацюють, і коли не все можна словом, особливо в гострих моментах потрібен малюнок. От, зокрема, кіборги там, може, і більше промовляють малюнки, ніж текст. Хоча у нашому випадку, може, це і близьке до коміксу, бо тут в Сковороди наскрізна тональність веселія серця. Ось, і, ну, коли ви, я би, Олю, дайте по рядах, хай люди собі гортають, і це ми теж так ще намацальними, дотикальними рецепторами теж доторкнемося до цієї книжки, ось, щоб і вуха, і очі, і пальці, і можна навіть понюхати, вона ще пахне друкарською фарбою. Це один з 2 найкращих запахів книжки, це свіжо надрукована, і оце запах друкарської фарби, а також дуже стара, яку вже сточив шашель, і яка пахне цвіллю, і отой бібліотечний архівний запах, це теж неймовірний для книжки, то у неї перший варіант поки що, але буде колись, років через 300 буде і другий. Ось. І я просив би, от власне, Назара перейтися ось цим відеорядом, не всі, звичайно, малюнки, але якісь окремі улюблені, ось як вони кореспондують з текстом, що б ти сказав такого ексклюзивного? Я був, перше моє враження, я був заскочений цими малюнками, тому що я зовсім не так собі уявляв це видання. Потім я їх почав розглядати і радіти. Просто ці малюнки викликають радість. Вони виконані зовсім не, я би так сказав, зовсім не в галицькій естетиці. Вони для нас можуть бути ну, такими, на перший погляд, дивними, але на другий, на третій погляд розумієш, що вони є цілком адекватними до Сковороди. І якщо Сковорода казав, що радість — це, тобто життя — це радість, і радіти потрібно, то художниця це все дуже добре вловила, починаючи від форзацу, ви теж можете подивитися, і закінчуючи цими ілюстраціями. Я буквально сьогодні вранці ще раз переглядав ці малюнки, і чому я на цій сторінці поки що зупинився, в закінчення попередньої теми. Тут, ну бачите, ніби ж нічого особливого, так? Сковорода, ГС, звільнено 13 квітня 1769 року. Це дата його останній день перебування в тому Харківському колегіуму, про що я казав. Але наскільки двозначно і весело звучить це слово «звільнено»?
коли звільнено печатка, так, така бюрократично звільнено з роботи, значить все, кінець, все пропало. Ні, але насправді це початок волі Сковороди. Оце день, коли його дійсно було звільнено. Це день початку вільного Сковороди. І я не знаю, чи наскільки зумисно чи випадково це художниця вловила, але це було дуже добре. І далі, ну тут можна розглядати кожен практично малюнок. Мене, наприклад, здивує і навіть захоплює оцей чорний Сковорода. Ось тому, що це вона. Так, це оце перо, яким він пише. Але Сковороду переважно зображають, і ми собі його десь так уявляємо, в білому вбранні. Такому, так, може, посірілому від того пилу літнього на дорогах. А в цій книжці він послідовно у чорному. А ось ти так швидко проминаєш. Перед тим була моровиця, а далі просвітлення. Про що? Ось це просвітлення, а перед тим... Так, ось це. Перед тим в Києві моровиця. Так. Це те, про що ми говорили. Так, це Сковорода отак зображений, який він втікає з Києва, затуляючи міст. А це танець його, він дійсно, він сам зізнавався. Його підхопив шалений вихор. Так, коло якесь. І він танцював. Ось. А, і особливо багатими на малюнки є сторінки з байками і з віршами. Ось, отут те, що було на початку. Зараз. Я не дуже хочу слухатися. Ця техніка. О, ось це байки, наприклад. З дуже такими дотепними і деколи дуже теж несподіваними і філософськими зображеннями. Ось, наприклад, це сова і дріст, але сова, як ми бачимо, сіла на подобу цієї ще античної колони. І треба з'ясовувати вже, як зміст байки корелює із цим зображенням. Ось тут, наприклад, байка про пса і кобилу, але ж ви бачите, що це за кобила, наскільки вона пишно по-лицарському виряджена. Ось, ну і в віршах, я так вже перемотую трішки далі, ось починається сад божественних пісень, і тут теж, ну, не будемо зараз вдаватися в аналіз композиції цієї збірки і тих ідей, які там закладені, але мені здається, що тут художниця вже просто, перепрошую за таке слово, відірвалася. Тобто тут вона дійсно от вчиталася в ці тексти. Піймала кураж. Піймала кураж, так. І Сковородинський, ну, так. Настільки делікатно і водночас виразно зобразила те, ну тільки такі одні з найголовніших мотивів. Ось ця ілюстрація майже точно повторена на обкладинці, але таки не точно. Якщо ви придивитеся, тут Сковорода такий замислений і десь навіть сумовитий. А на обкладинці він під деревом, яке теж трішки, ну воно тут пряміше, тут воно похилене. І він тут вже такий більш просвітлений, власне кажучи, і усміхнений. Хоча це майже та сама ілюстрація, але не зовсім. Ось, і я ще хочу показати один з моїх, ось тут є, бачите, пісні 5-6, вони присвячені зимовим святам, формально, хоча, звичайно, за змістом не тільки. Ось, а пісня 14, от я до неї хочу дійти, яка є, насправді, одною з найбільш глибоких, як на мене, у Сковороди. Чекайте, бо ні. Ні, 15-та, не 14-та, це вже, даруйте. Вона насправді дуже сумна, вона присвячена страсній суботі. Лежиш у гробі, обходиш суботу. Тобто зрозуміло, про який день церковного календаря йдеться і до кого вона звернена, тобі ще далі є оце звертання сину Давидів. Але наскільки оцей насправді мінорний настрій вірша, наскільки згладжено цією такою теплою домашньою картиною в це ставлення свічок у церкві. Тобто художниця тут дійсно вона не боялася дуже радикально інтерпретувати Сковороду, і вона поводилася вільно, і це дуже добре, не шаблонно, аж ніяк. Я би дуже хотів познайомитися з нею, думаю, що це ще попереду. Ось, можливо, буде зустріч якась і в Харкові з нагоди
презентування цієї книжки, бо поки що таких оказій не ще Харкова. Не було. Вона не з Харкова? Вона з Харкова. З Харкова? Так. Ось. Отже, харків'янам щодо Сковороди слід довіряти. Ми це відчули всіма фібрами. І ось це дух свободи внутрі нас родить. От, власне, Сковорода пробуджує. Ось, і ніяк не може бути рабом художника, ані автора, ані Сковороди. І от теж, чому я це теж і тут скажу, ось я і в університеті це казав на презентації. І нещодавно про це йшлося в медуніверситеті, куди мене запросили. І, зокрема, є пан Ігор Держко тут, і є пан Юрій Чеков, який брав участь там у філософському диспуті. Дуже гарна була акція. І там теж зайшла про це мова. Ось саме обкладинка, оце головний для Катерини Перепелиці. І харків'ян зараз Сковорода такий, як на цій обкладинці. Він тут не думає, як сказав Назар. Дух свободи, протест в мені родить, він медитує. А медитація – це ж ніяк не думання. Це треба навпаки відключитись від думання. І тоді аж Бог тобі дасть те, що він мав на увазі. Ось, і він навіть тут показує, бачите, такий жест «Оум», так, той буддийський. Якраз вона на цьому наполягала, і дуже харків'яни цим зараз цікавляться, ось цим перегуком сковородинства з дзен-буддизмом. І якраз зайшла мова ось і у нас в медуніверситеті тиждень тому на цю тему. Я б хотів, щоб, власне, Юрій Чеков щось таке відрефлексував і теж прочитав, він неймовірно добре тоді прочитав з симфонії Павла Тичини «Сковорода». Ось ті фрагменти найважливіші, що стосуються сковородинства і, власне, того моменту просвітлення, про який вже йшлося. Ось, чи я правий, пане Юрію? Прошу. Я собі завжди задаю запитання, чому Сковорода і що для нас сьогодні Сковорода. Знаєте, я знайшов відповідь дуже давно. Але зараз ми звертаємося до знаків і до символів, і саме подивіться, як Господь дає, що рік перед народженням Сковороди утворилася оця Московська імперія, раніше яка називалася набула так Московська, а потім в 21-му році вона була перейменована в Російську імперію, і пройшло 300 років. 300 років, і я думаю, що сам Бог дає для цього, щоб ця Московська Російська імперія, вона була знищена. І знищена, і пов'язано воно з іменем Сковороди, бо, знову ж таки, я дивлюсь на знаки, в 2014 році нам Господь дав 200 років Тараса Шевченка, а фазу найбільшу війни в 22-му році дав святкувати 300 років Сковороди. І це не даремно, тому що Шевченко для нас все-таки це є знаки до дії, а Сковорода – це філософія нашої боротьби, нашої ментальності і нашого духу. І саме Сковорода веде нас туди, в Європу, як і в Європі знають Сковороду, як українського філософа. Тому саме з іменем Сковороди ми і знову повертаємося в цю європейську сім'ю. І сьогодні також, якщо ви побачили по тих подіях, що і президент вперше поїхав Вашингтон, тобто виїхав з України. Знову ж таки, Сковорода нас веде туди. Я не маю книжки. А я маю. Ні, я маю цю. Я не маю Сковородар книжки, тому що моя книжка поїхала десь в студентах, вона... Ні, моя книжка вже, вона з закладками, вона вже замальована, вона вже відзначена. Вона вже в роботі другий тиждень. Як і моя. І для мене ця книжка і Сковорода – це вже дія. Це вже не новинка, тому що в мене був в коледжі культури іспит, і я намірено зробив монологи, в них були естрадні монологи.
і я дав, щоб вони зробили монологи по сковороді. Сковорода в основі мав бути харківська байка сковороди, і вони, і ваші роздуми світ ловив мене. Називався оцей монолог. І молоді діти 15-16 років, третій курс, вони робили оці монологи. І я перед іспитом, за день перед іспитом, я купив цю книжку. І іспит в мене проходив саме з тією книжкою. Вона була як дієва особа. Вона вже працює. Вона вже працює. Вона вже працює ця книжка. Тому зараз в мене її немає. Я би прийшов, щоб підписали мені, але вона в студентів. Слава тобі, Господи, що вона діє і вона працює. А чому знак, дуже хороша оця зараз оця картинка, яка символізує сучасність України, теперішній стан України. А оця мудра знання, яка є на початку, оця, вона нам відома. Якщо ви звернетеся на четвертий, десятий рік, ви пам'ятаєте, як виступав тодішній президент Ющенко, і в нього була знаменита оця фраза, оця мудра, він завжди її використовував як знак єдності і знак мудрості. Тому вона дуже знакова, ця мудра. Цей стан, до якого дійшов, до стану Сатурі, Сковорода, і воно нас тримає. Знаєте, для мене Сковорода, починаючи з 10-го року, як книжечка, дуже простенька книжка, яка називалася «Оракул духу». «Оракул духу», де розказувалось про Сковороду, як поєднаність до дзену і поза цадзену, яка присутня на кодинці, вона свідчить якраз про цей стан, в якому був Сковорода. Я також, випадковостей не буває, знаєте, цей рік, він якийсь тільки подумаєш і все збувається. Дивовижно просто. Ми весь час говорили закрити нам небо, а виявляється, що небо для України з 24 лютого воно відкрите. Не треба телефонів, тільки подумаєш, все збувається, і можна. Я переконався на третій день війни, коли мені треба було подзвонити до студентів, і думаю, телефон не працює, нічого немає. Я забув і тільки йду і думаю, і дзвінок від мого студента, який вже був в Італії, і каже, я подумав, що мені треба подзвонити до вас. І це було таке осяяння, оцей стан дивовижності. Ще один знак, який випав випадково саме з цього іспита. Я кажу, от що означає Сковорода? Студенти самі друкували програмку цього іспиту. От подивіться, програмка, написано, хто що читає. Але випадково перша сторінка чиста, білий. І портрет Сковороди аж на четвертій сторінці. І після обговорення, вже коли обговорювали студенти, мені сказали викладачі, кажуть, Боже, як добре продумана програмка. Бо ти береш першу чисту сторінку, ти можеш сам собі написати, світ ловив мене. Оце ви відкриваєте це сьогодення і завершуєте це портрет Сковороди. Тобто і в вас лишається завжди останнє слово, і в вас залишається портрет Сковороди. Не на 500 гривеньовій купюрі. Ой, дуже добре. А казали, що є генератор. Бачите, як нічого вони... І малюнки ми встигли подивитись. Малюнки встигли подивитись, а я не встигну вам прочитати з Тичини. Ну, але якщо ви захочете, то прочитайте. Я все, що хотів я сказати про Сковороду, для мене і для сьогодення, а може і зроблю. Бачите, як добре. Зараз боремось. Поле.
поле, яке воно кругле, яке воно просте й довершене поле. За кругом круг тече, за гору гора забігає. Отут, тут справжній ключ до душі. Колос зігнувся і дивиться в землю. Пізнай самого себе. Небо в тисячі люстер перехмарюється. Пізнай самого себе. Дніпро у тінь послався, а повен перебігу. Пізнай самого себе. Все ж бо єсть бренне, текуче і безконечне, немов фігурний триугол, в якому і три, і два, і один одне й те ж. Одне й те ж старого городища Сум, пізнай самого себе. І понад гречкою приніння пчіл, а ще отари понад лісом, і Києва далекого торжественність нагорна. Усе, усе в природі каже, пізнай самого себе, пізнай. І знову сповнюється миру душа сковороди. І тиху флейту з-за пояса діставши, він починає славить світ того, хто в світ його послав, і пізнать себе самого навчив. І тиха флейта, як метелик, летить по лісу на життя, прозоро над Дніпром тріпоче до всіх просторів, признається. І повертається назад, немов голубка, з маслиною в цьому. Мир, мир душі твоїй, сказав Всевишній, мир. І слухає сковорода цю відповідь, нової пісні починає. Подяка Богові за все. Павло Тичина, симфонія Сковорода. Ваші ліхтарики, цей момент зворушливий, ваші ліхтарики не тільки підсвічували, а ще й показували схвалення, як це на концертах чи на Майдані, так, ліхтариками, виконавцям. І просто ми знаємо, що означає це світло ліхтарики. Світлові оплески. Так, світлові оплески. І пан Юрій нас розширив наші межі нашого синтетичного жанру, бо ось тут і театри біля нас, і оперний, і Зеньковецький, і, власне, до нас ще зайшла і театральна муза, до нашої музики, до нашого живопису. Чи вже підкрадаються в темряві музиканти, щоб третій раз взяти участь у створенні, у вивершенні цієї стереоскопії? Ось, бо вже в темряві, мабуть, вслід потрошки наближатися до кінця. І трошки ми не все сказали, бо маємо реченець. Нас так попереджали десь, що може вимкнутись світло, але казали, що буде генератор. Чи зараз вже він буде, так? І ми ще встигнемо на коду і почути, і побачити дещо. Ось тут цікаво вивершити оцю тему просвітлення, бо в Сковороди зовсім це не суперечить християнству. Ось, я знаю, що багато хто насторожено ставиться, але якось так і вийшло. Ми навіть не планували, але це таким вийшло магістральним сюжетом презентації. Ось, і, власне, ось я перед тим, як сюди йти, подивився оті 101 дзенську історію і залізну флейту, і дякуємо маестро генераторові. І там побачив один із коанів, здається, вони називаються, от таких невеличких історій дзен-буддистських. І там запитали, учень запитав у вчителя, чи він читав Біблію, той не читав. А коли учень зацитував йому фрагмент, то, власне, там слова Христа про пташок, які не сіють, не жнуть, про лілеї, які найкраще одягнені, то цей монах усміхнувся і сказав, що це писав просвітлений. Це казав просвітлений. Ось. Тому ми маємо ще одне потвердження і просвітлення, і не змовляючись, і того загального якогось виходу в те, що нас єднає, те, що
людей єднає з людьми ось того стану перебування в Бозі, в Дусі. Ось. І от, власне, поки йдуть музиканти, чи вони вже прийшли? Так, це трошечки пальчики похукайте. Ось, я ще цим завершу, бо я думав, що ми пропустимо цей сюжет, але якщо Назар з умовою, що він його коротко скаже, я вже одним завершую. Я спробую дуже коротко. Спробуй тільки так натякнути, бо щоб переконались, що власне, акцент не має бути тільки на просвітленні, буддизмі тощо, власне, а на тому, що Сковорода християнський філософ. І, звичайно, що за совєтських часів це Сковорода не міг бути відчитаний. І ось, от чому, знову ж, я почав із того, що є фішкою цієї книги, жанрової «Сковородар». Ось, і я вбачаю в тому, що Назар Федорак, оцю фішку, що Назар Федорак однаково добре знає як біографію Сковороди, так і його творчість, так і Святе Письмо. Він медієвіст, він і фахово знає, і, власне, оце поєднання цих трьох світів, а це, власне, якраз по-сковородинське. Я трошки заголосно говорив. По-сковородинське – це світ мікрокосм, внутрішній, макрокосм і світ Біблії, світ символів. І якраз коли в дослідникові поєднуються ті три виміри, от він і може помічати те, чого інші не помічають. Ось там є от таким найкращим прикладом такого, такої екзегези, такої герменевтики, мені видається, от про Клеопу і Луку, це так на закуску. Ось як ти це гарно помітив, у Сковороди син первородний Наркіс, от власне. І ось як воно несподівано все повертається, коли це відчитує Назар Федорак? Так, я це все опускаю нижче на регістр, бо ось ти вже так мене підніс кудись височінь. Насправді, я тебе поставив на місце. Так, дякую. Насправді, ну, я тут не претендую на якусь першість такого там геніального прочитання. Якщо в діалозі Наркіз, я вже дуже скорочую, тому що я не кажу про знаковість самого діалогу в біографії Сковороди, як діалог, який Сковорода пізніше вже на схилі віку називав «Це є син мій первородний». Ось. Але якщо в цьому діалозі діють в одній з частин, головними дієвими особами є чотири персонажі. Друг, який є таким духовним учителем і провідником для інших, але також Лука, Клеопа і Філон там ще як слухач фігурує, то зрозуміло, що цей дует Луки і Клеопи веде нас дорогою до Емауса і до відповідного біблійного сюжету. Це зрозуміло для барокового читача, а для сучасної людини не завжди зрозуміло. Бо власне між той період, так, після, скажу так, зникнення тіла Ісуса Христа, після того, коли його учні ще навіть вагалися, чи відбулося це воскресіння, чи відбулося викрадення його тіла, як казали недоброзичливці, і так далі. Власне, першим, кому Христос явився, але вони його не впізнали, в дорозі це були хтось, про якого пише євангелист Лука, і треба розуміти, що, напевно, це був він таки, і Клеопа. І от, власне, тим двом подорожнім Христос явився і пройшов з ними довгу дорогу, і бесідували вони. І тільки після того, коли їм сяйнуло, хто ж це насправді, він зник. Тобто цей, він був з ними в фізичному вигляді доти, доки вони не зрозуміли, хто це. Як тільки вони зрозуміли, все оце несправжнє видиме стало справжнім невидимим. І вони побігли повернулися назад до решти учнів і побігли, повернулися для того, щоб 30 верст в один бік пройшли і коли вони зрозуміли, що відбулося і з ким вони говорили, вони 30 верст повернулися в інший бік, щоб розповісти якнайшвидше всім, що це було і з ким вони бачилися, і що дійсно Христос воскрес. Так. Але ж ти не сказав про те, що друг, хто такий друг у Наркісі? І, власне,
ти там натякнув, що це, мабуть, сам Сковорода. Ну, там є дієві особи – Лука, Клеопа і друг. Я це свідчить. Я стисло його. Стисло, так. Але найголовніше не сказав. Але, власне, ось це і показує, власне, от, наслідування Христа. Якщо Сковорода береться, ось, ну, не на його місце стати, але показати, що він є йому другом. Тобто, оце шлях Сковороди – це шлях наслідування Христа. Це той, хто все лишив і пішов за ним. І я хочу попросити вже підійти втретє наших любих Ліду і Сергія і виконати таку безвідмовну річ, ось, яка для них, мабуть, є дуже сродною, ось, яку ми кілька разів вже їх просили і вони виконували на різних заходах, зокрема, і коли презентували «Карпати на трьох», і в Криворівні, і навіть в Києво-Печерській лаврі, але там музеї книги, і вона трошки на той час стала святішою, і там зайшов Божий Дух тоді. Ось. І це неймовірна річ, після якої ви їх ще більше будете любити. Ось Микола Лисенка, концертна фантазія «Думка Шумка». І, мабуть, вона вже самою назвою якось до філософії нас наближає, бо це ж все-таки думка, але ж і шумка. От, прошу.
Навіть якби в нас з Назаром вечір зовсім нікудишній був, то Ліда і Сергій би його витягли. І я хочу на цьому, бо далі тільки музика, і вже після такої гри якось і не випадає говорити багато. Я тільки завершу, що я завжди вважаю, що книжка – це не просто там збити докупи якусь інформацію, малюнки і видати, і розмножити. А власне книжка – це якесь диво, ось це таке щось скручується, такий скруцлик, і от воно, як дитина, народжується. От, власне, квіти мої діти, як у Шевченка, і вірші, і книжки. І це саме така книжка. Ось вона достойна тої музики, яка сьогодні прозвучала. Ось, і вона… От її хочеться взяти до рук. І ти відчуваєш, що вона мала з'явитися і мала саме з'явитися. Це такий, можна, багато є варіантів назви, і про які сьогодні не йшлося. Це як буквар, сковородар, мені так чується. Вступ до сковородинознавства. Повірте, що це вартує уваги ця книжка. І я хотів би, бо музиканти цілком заслужено свої відібрали оплески, а я хотів, щоб ви привітали і Назара, він дуже багато робить для Сковороди і в українській літературі, і в літературознавстві. Це за Франком, це такий тихий робітник, ось такий тихий талант, він вартує більшої уваги, ну, більшої, може, більшого привітання, ніж завжди. Ось, привітайте його, будь ласка, з цим книжком. Дякую дуже, що ви мене зрозуміли. І ще Назар щось скаже на сам кінець. Я вам дуже дякую, що ви прийшли в такий час тривожний. І бажаю вам менше тривог і більше світла. А тепер Назар.
Дуже дякую. Дуже дякую. І Ростику дякую, і вам дуже дякую. Поки нас не виганяють, може є якісь запитання.